звати мене Олег Миколаївич Гаврилюк. Я працюю в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї, завідуючи відділом стародавньої середньовічної нової історії. Народився я в березні 1959 року в Тернополі, закінчив 4-ту школу в 1976 році, потім служив в лавах радянської армії 1977-79 рік. Останній рік служби, відповідно, до нас приїхали агітувати, вчитися в університеті в Ужгороді. Ну, як я послухав агітацію, відповідно, сказали, що там дослідження проводять аварських поховувань на території Угорщини. Я і поїхав після армії поступати. Поступив і не жалію абсолютно, що я вчився на історичному факультеті Ужгородського державного університету. У нас надзвичайно порядні і розумні викладачі були, які закінчили московські, ленінградські університети і були направлені до нас. Багато з них пройшло війну. Деякі були без рук, без ніг і викладали нас. В університеті після третього курсу на історичному факультеті проходить музейну практику. І я був направлений своїми друзями, однокурсниками в Ленінград. Жили ми в Царському селі, тоді це називалося Пушкіно. Де, як зараз пам'ятаю, білет коштував 40 копійок, щоб приїхати з Пушкіна до Ленінграда. Ну і наша мета основна була – це звичайний Ермітаж. І от завдяки директору Ермітажа Борису Борисовичу П'ятровському, академіку, я потрапив в золоту кладову. Тому що нас декілька чоловік, яким, скажімо, він виписав пропуск персональний, це була візитка його, я тоді навіть не бачив подібного і не чув, що в нас в університеті хтось мав такі подібні візитки. Коли я потрапив сюди в музей, відділ до радянської історії, так тоді він називався, постало питання, я завжди хотів займатися археологією, постало питання про те, що потрібно, по-перше, отримати відкритий лист, затвердити тему дисертації. Тему я затвердив, відповідно, і в 1988 році запросив сюди, щоб до мене приїхали на допомогу з Москви два доктори історичних наук, це Ірина Петрівна Русанова, надзвичайно порядна жінка в археології, розумна, і вона була ученицею академіка директора Інституту археології Бориса Олександровича Рибакова і Борис Анісімович Тимощук. Вони були одружені між собою. Я запропонував їм поїхати подивитися одне городище, це на півночі нашої області. Величезне городище, комплекс цілий. Ми тоді ще достеменно не знали, який це період часу. Ну, але це село Антонівці Шумського району. Пізніше вже ми вели такі дослідження і нам потрапило в спорудах господарського призначення. Ми виявили декілька вбитих людей, я думаю, десь в кінці 11 століття, коли відбувалися феодальні особиці. Запам'яталося мені цей невеликий кістяк дівчинки, вона під час пожежі врятувалася на млині і сховалася під такий кам'яний ящик. Ну, але коли все це горіло, відповідно, її завалило, і вона якби там була законсервована. Потім ще знайшли ми декілька кістяків, і, відповідно, досить велика кількість предметів різних була виявлена вже під час досліджень, всі вони зберігаються в фондах нашого обласного краєзнавчого музею. Це предмети, які є собою, по-перше, елементи озброєння, спорядження вершника. От на Уніязі була знайдена така шпора. Відповідно, подібних шпор, це середина 12 століття, або остріг не знайдено на території княжої Русі. Тут фактично повністю ми бачимо і залізний ланцюжок, за допомогою якої кріпили до відповідно каблука чобода. Потім бачимо також елементи кріплення, тільки сюди потрібно закріпити безпосередньо вже поясок шкіряний. Поруч якраз ще одна острога або шпора, яка була куплена ржава за 1 гривню на горі Піп Іван Морозький, колишнім нашим студентам, моїм колегою і приятелем Василем Блозовим за 1 гривню. Він купив того косаря, який там косив траву для насін до тваринам, за 1 гривню. Він думав, що це є кріплення від лиш. Я тримаю в руках горщик, який відноситься до другої половини 10 століття. Фактично, коли ми його знайшли, він був розбитий.
Але вдалося склеїти мені. Я сам займався реставрацією, відповідно. Потім винайшов, що можна, наприклад, скріплювати клеєм пива, от коли не вистачає певних фрагментів. Відносився він до другої половини 10 століття. І фактично більше жоден археолог не виявив подібних цілих форм такого посуду. Весь боковий перегін його вкритий орнаментацією. Формування експедиції. Це дуже важко, тому що ще коли був Радянський Союз, давали якісь кошти, а потім приходилося просити. Ну, але йшли на зустріч, наприклад, давали по різних організаціях. Я, на відміну всіх інших, я ніколи не збирав гроші студентів, а тільки спонсорів. Я раз 40 днів прожив в наметі, в лісі, відповідно, з такою бородою був, коли повернувся в Тернопіль. Я давав оголошення по всіх університетах Західної Європи, то до нас приїжджала на стажування така дівчина з Франції, Естель. Ну, вона не з Сорбони, а з якогось іншого, з Північного французького університету. То вона за навчання платила 5,5 тисяч доларів в рік. Її батько був антиквар, і вона сказала мені таку фразу, що я проводила, стажувалася, відповідно, досліджуючи укріплений римський табір на території Іспанії, але, каже, там відношення зовсім інше, ніж у вас. А ми прийшли в село Антонівці, там така тетя Оля була попрощатися. Вона нам медом, тільки викачала мед свіжий, приостила їх, ну і подарувала вишиванки для них. Ну, мається на увазі зображення пташок, лебедів, там, синичок і так далі. То вони, це Естель і потім ще син мільйонера з Голландії, Ілья, були шоковані. Відпустку вирішив використати, поїхати волонтером в експедицію Олександра Степановича Ситника. І він проводив рятувальні дослідження на території гори Федір в Бучачі. А там вирішили побудувати новий корпус ПТУ. І мені прийшлося тоді фактично з-під екскаватора забрати вже розбитий горщик, зерновик, от ви його бачите. І я в рюкзаку фактично... Це не рюкзак був, а це чохол був від намету. Я його приніс додому, помив там, потім склеїв. Були знайдені мініатюрки, згідно яких робили безпосередні житла. Оця пічка, вона просто збільшена з тої мініатюрки житлової, збільшена в сотні разів. Я завжди користуюся сентенціями римських громадян чи імператорів. І можна сказати, «Via est vita» – дорога – це життя. Так завжди в дорозі.